Я многим і цим українцям говорю, своїм друзям говорю, що ви не стесняйте свого язика, тому що треба язик, як говорив Тарас, чужому навчайтесь і свого не цурайтесь. Асирійці не мають власної держави більше 26 століть. Але і досі представники цієї нації зберігають свою мову і писемність. Борис Іоанов – ніжинський асирієць у третьому поколінні. Він ретельно вивчав історію свого народу. В 1914 році, во время русско-турецької війни, от так як асирійці християні, от вони прийняли участь на стороні Росії. Коли російські війська почали в ночь з 2 на 3 января уходити, покинули бойові дії російські війська, значить, вместе з ними йшли і асирійці. Ніжні люди приїхали начало 1915 року. Вот. І їх розселили практично компактно в двох районах міста. В основному материці в цих городах, у Нежині, Прилуках, займалися ремонтною обувью. Господствував російський язик. І були в основному російські школи, всі українські школи, практично не. Грубо говоря, можна сказати, немножко прижимали український язик. Вот. Поэтому ми, русскоговорящие асирійці, ми жили віддільно от этих компактно проживающих ассирийцев. И отец с матерью практически говорили на ассирийском языке, но очень мало. Я до 33 лет, значит, не знал ассирийского языка вообще. Армяне, которые проживали, разговаривают на своем родном языке, не стесняются этого языка. Грузины разговаривают, цыгане. И я решил, думаю, подожди, я же ассирийца, что я не могу выучить свой родной язык? Мне подарил этот один там ассирийский книжечку, водный курс, он называется «Рахта Абгадая, Длишани Татурая Каим». Это водный курс современного ассирийского языка. И вот с этого курса я начал немножко изучать язык, грамматика сложная. Тяжело было, практически это был мой, как сказать, он родной, но он иностранный язык был. 38 лет. Я вот это занимаюсь этим языком. И я считаю, что я его досконально не выучил. «Ин ле пай талик шимбух, махи полю плешана дьиммух». Значит, это в переводе на русский язык, это говорит о том, что если не хочешь утерять имя свое, люби и изучай родной язык. Борис Михайлович, вивчаючи мову, відчув, що хоче її застосувати. Спершу він зробив переклад і транслітерацію уривків з Біблії. Потім з'явився його перший словник. Краткий асирійсько-руський словар. Я там зібрав около 4000 слов. Сперва на асирійському язикі, потім була латиниця, потім транслітерація була на русське і потім був перевод. Тому другим виданням став короткий російсько-асирійський словник. На думку автора, він зручніший. Там уже около 8 тисяч слов, в два рази більше. І там на першому місці були російські слова. Значить, вони включали в себе більше 20 тем. Мені захотілося чогось більшого зробити. Є асирійська сказка. Почав переводити. Борис Іоанов планує видати іще одну збірку, де кожна з казок буде надрукована асирійською, українською і транслітерацією. До речі, про книжки. У їх родині зберігається справжня реліквія. У мене є книга, допустим, Біблія, яка вже вона іздана в 1893 році. Її мені подарили з Прилук старики. І вони сказали, ми хочемо віддати цю книгу, Біблію, це святе писання тому чоловіку, який може писати і читати. Я цю Біблію храню, і я сподіваюся, що я її передам своїм дітям. Діти Бориса Михайловича асирійської не знають. Свої знання чоловік планує передати доньці. А для нас він провів експрес-урок. Напишемо зараз слово «утро». Значить, по-асирійськи воно звучить як «сапра». Первая буковка идет у нас сады, потом идет пи, идет реш, идет алп. Потом проставляем знаки для гласных.
До речі, в писемному мовленні ассирійців немає окремих букв на позначення голосних, тільки спеціальні позначки біля приголосних. Рядок починається справа, як і сторінки у книзі, тобто і читають вони справа наліво. Усі ці знання Борис Михайлович зберігає, аби вони стали в нагоді комусь іще. Коли комусь прийде в голову бажання, допустимо, взяти вивчити, то у нього є з чого начати.